Дивіться сьогодні у випуску. Огороджувальна стрічка, сирени та навіть вибух. Під міськвиконкомом під час тренування силовиків знешкоджували вибухівку. Ось вже майже місяць Кривий Ріг ледь не щодня аноніми тероризують повідомленнями про замінування шкіл, ТРЦ та інших установ. 10 лютого ця хвиля докотилася і до будівлі Криворізького міськвиконкому. Заради збереження пам'яті. Найбільший монумент на згадку про полеглих у Другій світовій війні цього року відреставрують. В этом году будут проведены очень большие ремонты. То есть первое будет заменена полностью вся гранитная плитка на самом монументе. Сделаны подпорные стены. Поверніть гроші або віддайте замовлення. Люди масово скаржаться на мережу популярної оптики. Назначене время прийти в магазин. Я не отримала свій заказ. Уже були зовсім інші люди, нові продавці, інший адміністратор. Деталі вже за мить. 10 лютого, четвер, в ефірі першого міського підсумковий випуск новин. В студії Юлія Лалека. Вітаю. МОЗ інформує, що Івано-Франківщина залишається лідером за заповненістю ковідних відділень – 58,7%. Також високий рівень госпіталізації зафіксовано в Рівненській, Хмельницькій та Київській областях. Також, за інформацією МОЗ, за минулу добу в Україні виявили 41 694 нових випадки. У тому числі за добу вірус виявили у 3386 дітей, а також у 1101 медпрацівника. Крім цього, з початку епідемії коронавірусу в Україні кількість тих, хто перехворів на COVID-19, складає 4 мільйони 421 тисяча 741 людина. За попередню добу до лікарень потрапили трохи більше 4 тисяч українців. При цьому цілковито одужали більше 16 тисяч пацієнтів. А померли від недуги за добу більше 2,5 сотень людей. За інформацією міського управління охорони здоров'я, за попередню добу у Кривому Розі ПЛР-тести виявили 291 новий випадок коронавірусної хвороби. Летальних випадків за добу зафіксовано по місту двоє. У померлих пацієнтів віком від 60 до 70 років коронавірус протікав на тлі ускладнень хронічних захворювань. Наразі у Кривому Розі від ковід лікується 2064 пацієнти. З них 84 – мешканці інших прилеглих населених пунктів. У інфекційній лікарні з підтвердженим діагнозом ковід знаходиться 143 людини та троє з підозрою. 90 пацієнтів знаходяться у важкому стані в інфекційці. Загалом по місту до апаратів штучної вентиляції легень підключена одна людина, а кисневу терапію з концентраторів отримує 381 ковід-пацієнт. 291 хворий на ковід та 64 людини із підозрою знаходяться у стаціонарних відділеннях опорних коронавірусних лікарень. На самоізоляції перебувають 933 людини із коронавірусом. Під амбулаторним наглядом сімейних лікарів зі встановленим діагнозом COVID-19 знаходиться 1620 криворіжців. Відкрити електронний лікарняний без візиту до лікаря. Про таку можливість розповів на брифінгу в Міністерстві охорони здоров'я України її очільник Віктор Ляшко. Посадовець зазначив, з метою значного зменшення навантаження та ризику інфікування сімейних лікарів та інших пацієнтів, громадяни з проявами COVID-19, грипу чи гостро-респіраторної вірусної інфекції мають змогу відкрити лікарняний, зателефонувавши до свого сімейного лікаря. При цьому термін дії медичного висновку такої тимчасової непрацездатності становитиме 5 днів. Якщо недуга в пацієнта триватиме довше, тоді він має пройти особистий огляд для подовження строку своєї непрацездатності. Пацієнт може зателефонувати до свого лікаря і отримати від нього рекомендації щодо подальшої тактики лікування. За результатом такої консультації лікар може сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність на період до 5 днів, який і є основою для відкриття електронного лікарняного. Якщо хвороба триватиме довше, пацієнт має звернутися до лікаря на особистий огляд для подовження строку своєї непрацездатності шляхом створення нового медичного висновку у межах свого випадку захворювання. На вагу золота. В Україні здорожчав хліб до рекордної за останні 5 років ціни. Тепер за буханець пшеничного можна побачити в магазинах середню ціну – 25 гривень. Та це не межа, адже, за словами експертів, хліб може здорожчати на 20, а то й 30%. Починаючи з серпня 2021 року, в Україні стрімко почали збільшуватись цифри на цінниках на пшеничний хліб. І відтоді ріст не припинявся. І це при тому, що цього року в Україні зібрали рекордний врожай пшениці. У чому причина? На здорожчання та що буде відбуватись з ціною далі, дізнавалася Анна Кудрявцева.
Пані Ірина прийшла до хлібної ядки по її улюблений білий та сірий хліб. За два буханці жінці доводиться викладати близько 40 гривень. Зізнається, поступове підвищення цін помітила ще з початку року, але від головного продукту на своєму столі відмовлятися не збирається. Да, я покупаю на сім'ю, у нас 4 чоловіка, двоє взрослих, двоє дітей. Покупаю хліб по мірі необхідності, але використовуємо його постійно. Тобто у мене він уходить на ура. Заметила, потому что покупаю не одну буханку, а, допустим, две разного сорта хлеба, поэтому, конечно же, повышение есть. Отношусь негативно, но выбора нету. У місцевому хлібному магазині найдешевший буханець пшеничного коштує 15 гривень, найдорожчий ж – 21 гривню. Але такі ціни далеко не в кожній торговій точці. За минулий рік вони підскочили більш ніж на 15% і на цьому не зупиняються попри рекордні врожаї, зафіксовані минулого сезону. За словами експертів, ціни на хліб найближчим часом ще більше зростуть на 10-15%. А продавці відзначають, що люди починають переходити на більш дешевий продукт. 3 или 4 рази підіймалася ціна, постійно по 50 копійок. Покупці замічають, жалуються, особливо пенсіонери. Ну, що їм не вистачає на хліб? Уцінений хліб беруть, тому що свіжий не можуть купити, тому що для них це сильно дорого. Починаючи з серпня 2021 року, ціна на пшеничний хліб почала зростати. До вересня вона збільшилась на 45 копійок і хліб коштував 23,40. З того часу вартість зростає ледь не щомісяця. До лютого ціна стала рекордною за останні 5 років – 25,90. Нині за півкілограмовий батон різні виробники правлять у середньому 25 гривень. І це попри рекордний врожай у понад 32 мільйона тонн зерна із хлібопекарськими властивостями. Хлібобулочна галузь, вона є матеріалом містка. Тому ось це подорожчання на сировину, воно прямо впливає на подорожчання хліба. Другий фактор, він також є актуальним на сьогодні, і він є головним також фактором, ми не можемо навіть їх розмежовувати, ось цю причину, то це причина експорту зерна. Так як на світовому ринку відбулося ріст ціни на зерно, то, звісно ж таки, відбувся дуже високий експорт зерна за кордон. За інформацією Державної служби статистики, у порівнянні з груднем 2021-го, у січні 2022-го ціни на хліб зросли на 1,9%, а на продукти харчування та безалкогольні напої – на 2,5%. Анна Кудрявцева, Андрій Яковлів, Перший міський. Фейкові мінування докотилися і до Криворізької міської ради. Близько полудня 10 лютого будівлі виконкому оточили силовики, вибухотехніки та навіть пролунав вибух. Проте, як виявилось, такий тривожний ранок у нашому місті видався через тренувальну операцію спецслужб, про котру нікого не попередили. І хоча це не вплинуло на роботу міськвиконкову, що продовжив працювати у штатному режимі, та добряче зіпсувало нерви криворіжцям, котрі вже не знають, кому йняти віри через хвилю мінувань, що не вшухають по всій країні вже місяць. Хроніку подій знає Кузьма Шишкін. Ось вже майже місяць Кривий Ріг ледь не щодня аноніми тероризують повідомленнями про замінування шкіл, ТРЦ та інших установ. 10 лютого ця хвиля докотилася і до будівлі Криворізького міськвиконкому. Та що саме трапилось цього дня, розповім просто зараз. Близько 11:20 надійшло повідомлення, що до мерії Кривого Рогу кур'єр служби доставки приніс посилку на ім'я виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула, яка буцімто прибула з Білорусі. Працівник муніципальної гвардії не дав так званій посилці потрапити далі в будівлю. Підозрілий пакунок відкрили та побачили там металевий предмет, начебто схожий на бомбу. Знахідку терміново винесли на вулицю та викликали правоохоронців, а вхід до будівлі обгородили попереджувальною стрічкою. На місце події прибули також рятувальники і вибухотехніки. Останні, не зволікаючи, оглянули коробку та провели контрольований підрив пакунка. Ми бачимо, як взривотехніки спрятались. Пройшов взрив, щоб розрушити коробку. Евакуацію співробітників міськвиконкому не проводили, а після підриву він продовжив роботу у штатному режимі. У той час депутатка міської ради Вікторія Третяк на своїй сторінці у Фейсбук написала, що до бомби у посильці має відношення Служба безпеки України.
Шановні працівники СБУ, ми знаємо, що міськвиконком сьогодні замінували ви. Дуже просимо перестати мінувати школи, дитсадки та інші приміщення, щоб діти вчились, а люди працювали. Згодом у СБУ підтвердили, що це мінування дійсно було спецтренуванням силових структур, про яке нікому не повідомляли заздалегідь. Спецтренування, на відміну від запланованих навчань, передбачає раптову перевірку заходів реагування відповідних служб та силових структур на надзвичайну подію. 10 лютого 2022 року антитерористичний центр при СБУ провів спецтренування у мерії Кривого Рогу. З метою максимального наближення до реальних умов надзвичайної події був приведений у дію імітаційний вибуховий пристрій. За результатами спецтренувань буде надано оцінку діям кожного суб'єкта в боротьбі з тероризмом та надані рекомендації щодо вдосконалення алгоритму дій. У той самий час хвиля повідомлень про можливе замінування шкіл Кривого Рогу не вщухає. 10 лютого не стало виключенням. О 10 ранку надійшло повідомлення про начебто закладену вибухівку у всіх навчальних закладах міста. Та хто насправді стоїть за цими хибними повідомленнями і чи є надія на те, що вони бодай колись припиняться, ці питання наразі залишаються відкритими. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Валерій Шульц, Перший міський. Заміна гранітного покриття, нова плитка, відновлення підпорних стін та сучасне світлодіодне освітлення. Усе це про капітальний ремонт монументу Перемога на проспекті Миру, який має розпочатися влітку цього року. Пам'ятний комплекс відкрили ще у 1968 році і відтоді щороку проводили його поточні ремонти. Але з часом він почав потребувати більш масштабного оновлення. 10 лютого біля нього провели виїзну нараду за участю районної та міської влади, а також громадської ради міста. Коли за планом має завершитися капремонт та інші подробиці, знають наші кореспонденти. Монумент «Перемога» – найбільший у Кривому Розі пам'ятник на честь воїнів-визволителів та є окрасою меморіального комплексу на проспекті Миру, який охоплює знакові для містян споруди – стелу героїв, пам'ятний знак полеглим захисникам України, пам'ятник чорнобильцям та інші. Його відкрили ще у 1968-му. І з того часу щороку, особливо у День визволення Кривого Рогу та День Перемоги, тисячі містян приходять до нього, щоб покласти квіти та вшанувати пам'ять полеглих захисників. Поточні ремонти скульптури та благоустрій прилеглої території навколо неї проводилися щороку. Однак час спливає, і меморіальна композиція почала потребувати більш комплексного оновлення. Підготовкою проєкту з капремонту міська влада почала займатися ще торік, а ремонтні роботи за планом мають стартувати вже улітку цього року. Замовником проєкту став виконком металургійної райради. Ми плануємо отримати всі необхідні документи десь під 1 травня. І до 1 травня буде об'явлена тендерна процедура, почнеться тендер. Якщо буде все нормально, не буде оскаржень, то до 10 червня почнуться роботи по пам'ятнику. Ми плануємо їх провести за 2 місяці. Під час капремонту повністю замінять гранітне покриття, вкладуть нову плитку, відновлять підпірні стіни, а для підсвітки постаменту із воїном-визволителем встановлять сучасні світлодіоди. Як зазначив голова громадської ради Кривого Рогу Олександр Вілкул, який 10 лютого провів виїзну нараду біля монументу Перемога, головне – якість робіт. Адже це – знакове та дороге серцю кожного криворіжця місце. У нас в місті більше 50 пам'ятників, монументів, братських могил. Ми їх зберігали. Очень многие восстановили и даже открыли новое. Это наша память, и нам ее сохранять. То, что касается монумента Победа, который на Дзержинке, в этом году будут проведены очень большие ремонты. То есть первое, будет заменена полностью вся гранитная плитка. На самому монументі зроблені підпорні стіни. За сприятливих умов капітальний ремонт меморіалу має завершитися до кінця серпня цього року. Тож, 79-ту річницю визволення Кривого Рогу у 2023-му містяни відзначатимуть вже біля оновленого комплексу. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Утеплення шкіл та садків. У 2022 році завдяки співпраці міської влади та Європейського банку реконструкції та розвитку у місті утеплять 36 навчальних та дошкільних закладів освіти. Серед них і дитячий садок номер 231, котрому вже більше 50 років. Зараз тут виховується близько 200 дітлахів – від 1 до 7 років. За кошти міської влади тут проведуть капітальний ремонт. Які саме зміни відбудуться у дитячому садку номер 231 – дивіться у сюжеті. Кожен день у супроводі батьків більш ніж 200 дітлахів від 1 року до 7 йдуть на заняття до дитячого садочка номер 231. Дошкільному закладу вже понад 50 років, тому він неабияк потребує утеплення ззовні та зсередини. Хоча в самому садочку достатньо тепло, будівля потребує ремонту. Цього року за кошти міського бюджету у дошкільному закладі утеплять стіни, відкоси вікон та дверей, встановлять індивідуальний тепловий пункт, замінять систему теплопостачання та радіатори, встановили блискавкозахист, пандус для людей з інвалідністю, відремонтували тротуари та інше. В садочку дуже тепло, але це все було завдяки нашому труду і батьків. Ми давно чекали цього ремонту і в цьому році обіцяють провести утеплення садочку і знаружі, і всередині. Ми дуже вдячні, що ми в цьому році попали на проведення утеплення. Завдяки співпраці міста з Європейським банком реконструкції та розвитку у 2022 році термомодернізація запланована у 36 школах та садках міста, що дозволить створити комфортні умови для 15 тисяч маленьких криворіжців. А заощаджені кошти підуть на подальше удосконалення енергозбереження. Ми навчаємо кращий досвід, ми залучаємо інвестиції. І що ми робимо? У цьому році буде великий проєкт, який складає 36 об'єктів закладів освіти, це школи і садочки, який ми робимо разом з Європейським банком реконструкції. Взагалі по цій програмі в нас ведеться системна робота. Але закладами освіти програма з термомодернізації у місті не обмежується. Окрім шкіл та дитячих садків, в рамках програми «Теплий під'їзд» у 64 будинках з ОСББ, а також у 830 будинках з управителями розпочнуть заміну старих дерев'яних міжповерхових вікон на пластикові та енергозберігаючі. Маріола Акуліч, Валерій Шульц, Перший міський. Поверніть окуляри або ж гроші. Люди масово скаржаться на роботу мережі оптик, магазини якої останнім часом почали з'являтися у місті все частіше. Люди розповідають, що сплачують замовлення, проте товар не отримують, як і свої гроші назад. На телефонні дзвінки працівники магазинів не відповідають, а самі оптики раптово зачиняються. Далі більше знає Маріола Куліч. Півтора місяці обіцяють окуляри. Ні окулярів, ні грошей. Відділення взагалі зачинене. З офісу ніхто не телефонує. Замовили дитині окуляри і більшу половину суми оплатили, а забрати не змогли. Зачинено. На дзвінки ніхто не відповідає. Замовила окуляри, повністю оплатила лінзи. Більше 5000 гривень. Не можу забрати більше тижня. Такої неповаги я ще не бачила. Все, йду писати заяву до поліції. І це лише маленька частина гнівних коментарів у Фейсбуці на сторінці мережі однієї з оптик. Пані Юлія з Кривого Рогу також стала їх жертвою. Жінка зробила замовлення ще 13 січня, якраз на відкриття магазину на 5-му Зарічному 29. Замовила окуляри та заплатила майже 3 тисячі гривень. Через 3 тижні, коли окуляри мали бути готові, пані Юлія прийшла до магазину, щоб їх забрати. Розповідає, побачила там нових співробітників, які знати не знали про її замовлення. Я приїхала сюди в день відкриття. Посмотрела, познакомилась с продукцией. Вот оптометрист нормальный был, женщина, услуги нормальные оказала. Проверила зрение, выбрала очки, оправу, линзы. Все, оформили заказ, оплатила. В назначенное время, придя в магазин,
Я не получила свой заказ. Уже были совсем другие люди, новые продавцы, другой администратор. И уже я видела, що стоять коробки з товаром. Я ще так заподозрила, думаю, вже збираються. Працівники магазину подивилися на товарний чек та запевнили, що замовлення все ж буде готове найближчим часом. Пані Юлія через кілька днів знов прийшла до оптики. Проте побачила лише двері повністю зачиненої торгової точки. Не розгубившись, жінка зателефонувала на гарячу лінію. Проте там їй порадили звернутися до іншої точки цієї мережі, що розташована на Володимира Великого. Але й там адміністратори тільки розвели руками. Смотрите, 200 оптик по Украине. Естественно, это очень большой объем заказов. Они все заказы выполнены. Только вам нужно, как клиенту, я ставлю сюда на ваше место, знать конкретную дату. Пані Юлія вже не сподівається, що оптика таки виконає замовлення або ж поверне за нього гроші. Тому написала заяву до поліції. 8 лютого до поліції звернулася місцева мешканка із письмовою заявою стосовно ймовірних шахрайських дій зі сторони одного із магазинів оптики на території міста Кривого Рогу. А саме жінка, замовивши виготовлення окулярів, на теперішній час їх не отримала. Дана подія працівниками поліції була зареєстрована у порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі правоохоронці проводять перевірку, з'ясовують усі обставини по вказаному факту, після чого буде прийнято відповідні рішення. Наразі правоохоронці ведуть розслідування, та чи буде достатньо доказів, аби відкрити кримінальну справу, поки невідомо. Але судячи з гнівних коментарів у соцмережах, котрих не менше, можливо, й інші жертви цих підприємців скоро офіційно заявлять про завдання збитків. Маріола Куліч, Валерій Шульц, Перший міський. Вибіг на проїзну частину та потрапив під колеса. В день 10 лютого у Інгулецькому районі трапилася аварія за участю дитини та легковика. Автівка «Зазланос» рухалася вулицею Груні-Романової з боку вулиці Подлєпи у напрямку до Панаса Мирного. У цей час навпроти 98-ї гімназії, недозволеному для цього місці, проїжджу частину почав перебігати першокласник. Попередньо водій спочатку не побачив дитину, оскільки об'їжджав інші машини. Чоловік не встиг зреагувати на ситуацію, що склалася на дорозі, та збив школяра. Хлопчику на місці надали першу медичну допомогу, після чого доправили до 16-ї міської лікарні. Попередньо він отримав легкі травми, а саме забої. Усі обставини пригоди наразі з'ясовують правоохоронці. Не поділили дорогу і зіштовхнулися. Надвечір 10 лютого у Саксаганському районі сталася аварія. Вантажівка та «Сітроєн» рухалися по вулиці Світлогірській в бік зупинки психоневрологічного диспансеру. ГАЗ завертав на вулицю Магнітогорську. В цей час водій легковика вирішив обігнати аварійку, в результаті чого вони зіштовхнулися. У «Сітроєна» розтрощена права частина переднього бамперу та пошкоджено колесо. В результаті аварії ніхто не постраждав. На місці працювали патрульні поліцейські та з'ясовували усі обставини. Таким був підсумковий випуск новин. В студії працювала Юлія Лелека. Більше інформації на нашому офіційному сайті OneKR.ua. На все добре!